Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді посилка з Національного банку України, де в посилці є альбом сувенірний. Ось для ювілейних 10-гривневих, не ювілейних, а 10-гривневих монет України. Ось. Різних років. Зараз подивимося, що ж у нас там. Наш Національний банк випустив і в якому якості. Зараз подивимося. У нас сувенірна упаковка для монет Збройні Сили України 2018-2020 року. Зараз ми його, в принципі, просто воно ні, так не відкриється. Такі ось ціна даного. Давно, як би їй сказати, альбому у нас в інтернет-магазині від Національного банку 168 гривень. Ось. Замовив я Укрпочтою, бо наша нова почта дуже вже стала дуже дорого брати за посилки. Так що Укрпочтою замовив, прийшло все в порядку, доволі таки швидко. Ось. Звісно, сам подивимося на якість самої. Є схожі в інтернеті також типа альбоми під ці 10 гривньовки. Ну вони там коштують набагато дорожче. Ну, в два рази дорожче, можна так сказати, що у нас від Національного банку прийшло. Так, є Національний банк України. Спеціальний випуск пам'ятних монет 2018-2012 Збройні Сили України. Що ж нас тут представляє? В принципі, нема підпису по чому нас там за честь за славу. Так, що тут написано? До набору увійшли пам'ятні монети спеціальних випусків, присвячені Збройним силам України, карбування яких започатковано у 2018 році. Спеціальний випуск, випуск пам'ятних монет із недрагоцінних металів за тематикою загальнодержавного значення, що виконують функції законного платіжного засобу і реалізовано Національним банком України за їх номінальною вартістю 10 гривень. Ну, в принципі, матеріал такий собі, але трошки краще, я скажу, як було випущено для міста України альбом такий. Так, тут у нас тільки розбивка по рукам, надписів немає, кстати, ні, під капсули не зроблено. Що у нас тут? Та. Технічна характеристика монет, номінал 10 гривень, сплав на основі цинку з нікелем покриттям, діаметр 30 мм, маса 12-14, якість карбування Uncirculated, гурт рифльоний, тираж кожної монети 1 мільйон штук. Так, ну автори, ето. А, о, кстати, я ж пропустив. Дані. О, це у нас, звісно, плюс. Я думав, що це тільки з одної сторони буде видно. Видно, з двох сторін зробили. От, є у нас розпис захисника Донецького аеропорту, День української, українського добровольця, 110 річчя створення українського військово-морського флоту, на варті життя, учасник бойових дій, КРАС 6322 солдат, повітряні сили збройні, Сили України, Державної прикордонної служби України, День пам'яті полеглих захисників України. Також і дублюється на іноземній мові. От. Є до кожної монетки опис. Монета присвячена учасникам бойових дій на території інших держав. Монета присвячена вшануванню українських військових, які брали участь у міжнародних миротворчих операціях, то вічна пам'ять полеглих на території інших держав. Ну, зараз з вами розкладемо, ось як я нагадаю, всі монетки у нас в капсулах не стають, треба їх виймати, ось з капсул, так, у нас 2018, тобто почнемо, у нас йде захисник Донецького аеропорту,
ось така ось монетка, тримав їх у футлярі. За честь, за славу, за народ. Кіборги. Йо-ей. Ось, вимінув монетку з футляру. І ввожу в місце в альбомі. Як воно буде краще. Ну, так і будемо жити. Як воно у нас там стає. Зараз з вами перевіримо. Ну, стає доволі таки туго, добре, не лутається. Так, наступна наша монетка. Це вона День українського добровольця. Так, День українського добровольця. Віймаємо монетку з капсули. Ось. Ось така ось, ще раз подивимося, ось така ось монетка. Номіналом 10 гривень. Коштують ці монетки тираж, як нагадаю, мільйон. Можна зараз замовити. Ну, от ссылка на сайт від Національного банку я залишу в описі. Якщо не залишу, нагадайте мені в коментарях. Сторіччя створення українського військово-морського флоту. Це вже розуміло. Ось така ось монетка. Зараз вам покажу. У неї вже дуже багато хто бачив. Ось, ну, сам даний альбом, я думаю. Люблю я. Іменно я люблю ці альбомчики. Ось. Щоб все в мене було гарненько складено. Багато пише, хто пише, що це марно витрачені гроші. Ось, але мені все подобається. Так. 2019 рік. 2019 рік. Якоїсь в мене, здається, одненької монетки немає. А якої є? Ладно, потім подивимося. Так, 19-й рік у нас йде. Перша у нас іде яка? На варті життя. Так, це у нас який рік? Це у нас вже 20-й. Так, це у нас автомобіль КРАЗ, це у нас третя є монетка, була в мене в таких ось, ось така ось монетка, з автомобілем КРАЗ, дуже гарна монетка, як на мене, займає своє місце в даному альбомі, ось, буде тут зберігатися. Так, це у нас іде 20-й рік. Це у нас 19-й рік. Учасник бойових дій на території інших держав. Обов'язок, можливість і пам'ять. Також займає своє місце в даному альбомі. Ось. Так, що у нас тут? Зараз піду ще пошукаю до цього 19 року монетку. Так, мої дорогі друзі, знайшов я сюди недостаючі монетки. 10 гривньовки. Ось. Це у нас на варті життя, присвячена військовим медикам. Ось така ось монетка. 10 гривень, 2019 рік. Зображення медика, який пораненого вояка. Так, займає своє місце. 20-й рік. 20-й рік. Так, що в мене монетки є. Що у нас там починаються повітряні сили, Збройні сили України. Ось Державна прикордонна служба. І День пам'яті полеглих захисників України. Так, ну давайте, Збройні сили, повітряні Збройні сили. Теж така чудова, гарна монетка. Ось, хоч і недорога, але дуже цікава. Таким ось зображенням літака.
10 гривень. Дуже гарно виконаний такий ось. Дуже гарні монетки. Тираж, я нагадаю, не дуже великий, 10 мільйонів. Ще дані монетки є в наявності в Нацбанку, можна замовити оптом. Так, наступна наша монетка, та наш Державна прикордонна служба України. Ці всі монетки не були в обігу. Тож така гарна монетка. Тож таке гарне виконання. Займає своє місце в даному альбомі. Ну і остання монетка, даний альбом. Це у нас 'День пам'яті полеглих захисників України'. Ось такий у нас гарний соняшник зображені. Ухилені, переломані. Який символізує полеглого захисника. А це соняшники, весь український народ. Ось така ось монетка. Сумна, але дуже гарно виконана. Займає своє місце в альбомі. Ось. Ну і все на цьому. Ось такий ось альбом. Такими ось монетками. Все дуже гарненько, дуже чудово. Є опис до кожної монетки. Шкода, тільки одного немає тут. 2021 року. У нас зараз йде 2021 рік. І в цьому альбомі нема, що було ще. Хоча в планах від Нацбанку є 2021 рік випустить також продовження цієї серії, але тут їх немає. Дуже шкода. Ось так би була повна серія в даному альбомі. Нагадую, даний альбом мені коштував в магазині 168 гривень. Ось. Ще є вони в наявності в Національному банку в магазині, ссылка в описі. Переходьте, замовляйте. Якість ви бачили. Щоб ще був в комплекті якийсь пакет, якщо можна було сховати, то було б ще краще. Але що маємо, те маємо. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. Всім до побачення.